цей період теж надважливий, да? Бо ми ніколи не говоримо, чому Радянський Союз пішов на цей крок. Да? Наприклад, оце, як згадував, знищення інтелігенції, це були передвісники, які потім призвели до цієї дії. Але от тут якраз ключова відповідь, що Кримський півострів для Радянського Союзу, для Російської імперії, для сучасної Росії є, був і, на жаль, поки що лишається лише військовою базою. Вони не бачать в ньому ні культурної спадщини, ні розвитку ідентичності його корінного населення, да, тобто корінних народів, ні розвитку української ідентичності. 1944 рік. Кримсько-татарський народ – це той, хто говорить іншою мовою, має іншу культуру, відрізняється від великоросійської. Плюс в них вже був досвід інтелігенції, вони бачать, що таке може бути спротив з боку корінного населення. І під шумок, і вже тоді ж ми маємо розуміти, що 44-й рік, все-таки певні переломні події в Другій світовій війні відбуваються, і Радянський Союз прокидається від того, що він на початку програвав, да, якби він починає вже мислити як імперець.